Два перші заходи в рамках міжнародного фестивалю «Лесені джерела» збіглися у часі. Спочатку запрошеним представили художнє авторське бачення творчості Лесі Українки. Гостям на святі особливо раді, а тому усіх зустрічали з музичним супроводом. Незалежно від займаних посад, фестиваль «Лесені джерела» є важливим для почесного громадянина Новограда-Волинського Володимира Литвина. Отакі заходи потрібні, оскільки ми повинні відчувати наші джерела. Ми не повинні бути безбатченками. Тим більше, що постаті Лесі Українки стоїть в рівень із велетами українського духу, і не тільки українського. Тим часом урочисте відкриття, окрім творчості видатної землячки, присвятили сучасникам. Тим, хто своєю працею звеличує Звягільський край. Людей нагороджували орденами, медалями, званнями і почесними грамотами. Хочу подякувати усім вам, дорогі наші гості, за приїзд та участь у святі, за вашу істинну щирість та пошану нашого Новоградіка Волинського. У свята є прихильники і на загальнодержавному рівні. Міністерство культури України підтримує щорічно проведення цього свята, і в цьому році ми надали фінансову допомогу. Але заслуга величезна вас, шановні добрі люди, тому що не просто 27 років поспіль на такому рівні проводити таке дійство. Свято «Лесені джерела» займає особливе місце і для громадських та політичних діячів області. Я рахую, що сьогодні особливо, як ніколи, духовність повинна війти у кожний дім, кожну оселю, у кожну душу. І те, що Леся Українка бачила його півтора століття тому назад, воно сьогодні воплощається в життя. 27-й міжнародний фестиваль культури і мистецтв «Лесені джерела» прикрасили прем'єрою. Нову інтерпретацію п'єси «Лісова пісня» представили актори Львівського драматичного театру імені Лесі Українки.